Мукачеві знову запрацювала одна з окрас міста – фонтани. Люди з задоволенням відпочивають біля них. Здебільшого прийти сюди батьків просять діти. Дуже подобається. Мене малий сюди притягнув. Давай, мамо, трошечки посидимо. Діти з задоволенням грають тут. А чим найбільше подобається? Ну, тут прохолодно, свіжо. У парку Андрія Кузьменка людей дещо більше. Юлія, мешканка міста, цього року прийшла вперше. В цьому році перший раз. Подобається? Звичайно. Вода бризгає, красиво, каплі розлітаються. Фотографії дуже класні. Найбільше захоплення фонтани викликають у дітей. Малечу важко відірвати. Та кожного разу придумовують нові розваги. Кажуть, що подобається все. Всім. Мешканці міста та гості краю мають вдосталь часу, аби відвідати ці локації. Адже сезон тільки розпочався. І працюватимуть фонтани до перших заморозків.